Іди в лабораторію жидок, тут своїх вже дохуя. Звідки ви знаєте, дядя? Я знаю, бо я жизнь прожив. Пиздуй тобі кандидатську їбошить надо. Їбав я ту кандидатську. Ти що, пизда? Не хочеш 150 карбованців получать, ні ви бачили таке. совсем габарзил пацан. Входять Обізянов і степан срака, поглиблені в свої інженерні папки і розрахунки. Вони зайобані і закомплексовані. Гавріша Обізянов. По нашим даним, якщо будівництво наїбнеться зараз, воно обов'язково наїбнеться в наступному кварталі. Степан срака налякано. І що тоді буде? Гаврюша. Гаврюша обізанов сплюває, тюрма нахуй. Щас кожен мудак сам по собі танцює, руками й ногами махає, спотіє весь, а в нагороду хіба що запалення легенів схопить. У ту же миті з моря вилазить привид у брудному простирадлі. Привид, не вір мій сину, цьому Підарасу. Канхвету ту тобі він в жопу встромить. І поїбальнику сразу на. От я, блядь, щас якомусь Підарасу кину. Митродора Пилипівна сама до себе. От ета удар. Савка, що, нравиться? На, Савка пиздить Митродору Пилипівну. Вчити вас, синків, треба, і що ніхуя служби не пойняли. Сучий сину. «Хуёвый недоносок! Так на батька такую хуйню казать?» Папаша Бляцкий в доску заебали. «Ага, подлюки, всем скидать штаны! И ты раком щас, пиздец вам будет Сливай и воду, ебани масоны, и я к вас там!» «К тебе пришел я не таясь, тьмы вогкой, пацаватый князь! Как же посмел ты, пидорас, покой нарушить мой сейчас!» Свирид Свиродович сам до себе. єба йобане чудо. Ого, ніхуя собі, дедушка борзеє. Ну, я, пожалуй, пойду. Сидять була команда б'ять. Та я їбав бриться. Я і так ся хаваю от іду. Я ото бриться падло считаю.